комплексна лабораторія спостережень за забрудненням природного середовища Закарпатського гідрометцентру з початку року розпочала свою роботу. Дотепер усі показники збирали і передавали на аналіз до Рівного. Сьогодні ж це роблять на місці. Проводять моніторинг масивів поверхневих вод на 19 різних об'єктах області, з яких здійснюють фізико-хімічний аналіз складу. Вже з початку квітня кількість створів для проведення аналізу буде збільшена до 33. Відбор води відбувається в Рахівському, Тячівському районі, Свалявському, Іршавському районі. Це річки нашого Закарпаття. Такі показники, як аніонний і катіонний склад води, це pH води, насичення киснем води, також електроповерхневість, мінералізація. Стан забруднення водоймів контролюють за допомогою моніторингу масивів поверхневих вод, з яких здійснюють аналіз. Під час цього на місці визначають міст кисню, електропровідність, pH і температуру води. На п'ятий день оцінюється біохімічне споживання кисню для того, аби визначити його норму у воді. Найважливіші показники для оцінки якості води – це аміачна група. Вони показують забруднення, які є, там, якщо якісь є викиди стоків каналізаційних, то ці іменно показники, саме показники аміаку і нітратів, і нітритів, вони показують, що наскільки забруднена вода. Далі в лабораторії проводять дослідження якісних показників води. Ми визначаємо міст гідрокарбонатів у воді поверхневих водах. Результати досліджень фіксують у відповідних журналах та вносять до електронної системи. Після фізико-хімічного аналізу поверхневих вод визначено найбільше забруднені водойми в області. Ними виявились річка Верки, місто Берегово і Косино, Бортницький канал.